Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Чотири нових випадки інфікування на COVID-19 виявили на Хмельниччині. Один із Старокостянтинова, один з Дунаєвецького району та дві особи із Кам'янець-Подільського району. Таким чином, за останніми даними, станом на 11 ранку 12 травня на Хмельниччині підтверджено 194 випадки COVID-19. З усіх виявлених випадків захворювання 53 особи одужало, 7 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаємо, вчора станом на 21.30 на Хмельниччині було підтверджено 183 випадки інфікування COVID-19. У обласному центрі відновили регулярні пасажирські перевезення на автобусних маршрутах. З 12 травня на маршрути вийшли автобуси та маршрутки. Проте скористатись транспортом зможуть лише власники спеціальних квитків. Про це повідомляє прес-секретарка Хмельницької міської ради Ольга Саліпа. Хмельничани, які мають спецквиток, а це 32 тисячі осіб, які працюють в різних установах та підприємствах міста, зможуть скористатися громадським транспортом за умови наявності засобів індивідуальної захисту. У будні транспорт курсуватиме до 21 години, у вихідні та святкові дні – до 20 години. Зараз на екрані ви бачите, які саме маршрути розпочали роботу від сьогодні. Електротранспорт працюватиме надалі у звичному режимі, додає Ольга Саліпа. Найвищу вершину планети за допомогою тумби підкорили жителі Хмельницького Віталій Кіт та Олександр Либа. Хлопці розповідають, що стали учасниками спортивного челенджу «Еверест вдома». Проте, як підкорюють гірські вершини, не виходячи з дому у черговій серії циклу «Карантин. Життя в режимі онлайн». Олександр Либа та Віталій Кіт підкорили гірську вершину висотою у 8848 метрів, не виходячи з дому. Хлопці розповідають, що про челендж дізналися з мережі Facebook. Я побачив допис «Еверест вдома, спортивний челендж на карантині». Я вирішив спробувати, чому б ні. Мета його – піднятися, тобто на висоту за 30 днів. Але я вирішив його за 7 днів подолати. Про челендж «Еверест вдома» я дізнався з соцмереж. Я в соцмережах підписаний на таких людей, як Олексій Прокопенко та Ярослав Ведмідь. Вони створили подію, як підкорити Еверест вдома. Я зацікавився, подивився прямий ефір. Думаю, чому б не спробувати, щоб якраз додаткова мотивація, щоб не залишити тренування і підтримувати себе в фізичній формі під час великодніх свят. За правилами челенджу «Еверест вдома» потрібно в домашніх умовах вийти на висоту 8848 метрів, використовуючи сходи, табуретки, тумби, фітнес-спорядження і будь-які інші домашні висоти. На все відводилось 30 днів, починаючи з 15 квітня. Потрібно було зафіксувати свої спроби на фото і відео та викладати їх у соціальних мережах під тегами челенджу, додає Олександр Либа. Почав шукати, що в мене вдома є таке, на що б я міг би зійти. А так як я недавно переїхав в місто Хмельницький, в мене були такі короби під час переїзду, які я використовував, я спорудив свій домашній Еверест. Чому я використовував дві сходинки? Тому що, щоб в них була різна висота, і це, щоб зменшити навантаження на м'язи. Тому що, коли ти використовуєш постійно на одну висоту виходиш, йде навантаження на одну групу м'язів і досить легко травмуватися. Я не знаю, там чи всі дійшли без травм. Наймолодший учасник спортивного челенджу «Еверест вдома» – 14-річний Віталій Кіт – є вихованцем Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Займається 4 роки, підкорював подільські Товтри та Карпати. Аби здолати найвищу вершину землі в домашніх умовах, він використав тумбу. Я мав вдома тумбу, яка має 45 сантиметрів, та мав годинник, який відзначав відстань мою, яку я подолав. Фізично це було достатньо складно, навіть дуже складно, але треба мати бажання і витримку, щоб подолати. На даний час я не маю змоги піднятися на звичайний Еверест, тому я вирішив спробувати такий челендж у домашніх умовах. А через пару років, може через 5-10 років, маю бажання дуже піднятися на Еверест. Олександр захоплюється бігом та їздою на велосипеді. Хлопець каже, що для нього важливі витривалість та хороша фізична форма. У мене була мета зійти за тиждень. Перших 3 дні сходження було досить все легко, тому що організм
був свіжий, він був готовий до таких навантажень. Потім стало вже важко не так фізично, було психологічно важко ставати і по годині виходити продовжувати підйом на Еверест. Якщо сходження відбувається, люди, наприклад, ті, хто дійсно сходили на Еверест, якусь ставлять ціль і представляють свою країну, і якби я символічно взяв прапор України, що якби сходження на Еверест, моє особисто було здійснено. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. ЮАЄ «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 із двома випусками новин на першому – о 13:00 та 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на ЮАЄ «Поділля». Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!